Зеленський захотів приєднати Білгород і Кубань до України. У Кремлі лютують, що ж мав на увазі президент України. Розповім за кілька миттєвостей. Ви на Фабриці новин. Моє ім'я Анастасія Федор. Одразу ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Ну а тепер до справи. Володимир Зеленський підписав указ про історично населені українцями території Російської Федерації. Що символічно, оголосив про це президент під час привітання з Днем Соборності. Він зауважив, що це означає повернення правди про історичне минуле заради українського майбутнього. Далі цитую. Ми маємо сьогодні робити кроки не лише для зміцнення соборності України і нашого народу, а й дії задля соборності прав і свобод, правди про українців, правди про нас і правди про нашу історію. Заради цієї мети сьогодні мною підписано указ про історично населені українцями території РФ. Кінець цитати. Відповідний указ президента вже з'явився на офіційному сайті. З нього стає зрозуміло, які саме землі Зеленський вважає історично населеними українцями. Це території нинішніх Краснодарського краю, Білгородської, Брянської, Воронезької, Курської та Ростовської областей РФ. Що ж передбачає цей указ? Зеленський пояснює, що Росія впродовж століть знищувала ідентичність українців на цих землях. А тому глава держави доручив Кабміну разом із міжнародними експертами розробити і внести на РНБО план дій. І в ньому ясно викласти, як зберегти національну ідентичність українців в Російській Федерації. При цьому президент розпорядився зібрати факти про репресії та інші злочини проти українців в Росії, примусову русифікацію та депортації. Також в указі Зеленський доручив активніше протидіяти дезінформації та пропаганді РФ щодо історії та сьогодення українців у Росії. Тобто фактично йдеться про посилення контрпропаганди, особливо на історично населених українцями прикордонних територіях РФ. Білгорщині, Брянщині тощо. Сказати, що в росіян цей указ викликав шалену істерику – це нічого не сказати. Одним із перших із піною з рота виступив Дмитро Медведєв. Він традиційно став погрожувати Україні і кидатись пропагандистськими докорами на адресу самого Зеленського. Навіть облікував якусь карту, яка нібито доводить, що України ніколи не існувало. Цитую. Тут і коментувати нічого, оскільки українці – це росіяни, а Малоросія – це частина Росії. А головному українцю пора зав'язувати, так він скоро Канаду приєднає. Кінець цитати. Також указ Зеленського всерйоз зачепив губернатора, згаданої в ньому Курської області. Той заявив, що регіон завжди був російським, а про Україну в ньому буцімто ніколи і не чули. При цьому чиновник услужливо похвалив Путіна за розпочату війну, бо, мовляв, інакше Україна б напала на підконтрольну йому область. Далі цитую. Сьогоднішні дії Зеленського вкотре доводять правоту нашого президента про початок спеціальної воєнної операції. Україна є маріонеткою сил, які хочуть зруйнувати Росію і забрати в неї історичні землі. Кінець цитати. Включилися навіть так звані воєнкори. Вони публікують гнівні пости із заголовками на кшталт «Зеленський висунув територіальні претензії Росії». При цьому намагаються переконати росіян, що цей указ ні на що не вплине. І взагалі, мовляв, усе спокійно і все під контролем, бо в Україні буцімто нічим захоплювати згадані документи області РФ. Увесь цей цирк з клоунами Путіна так і не пояснив громадянам Росії, де взагалі в документі хоч слово про зазіхання України на території РФ. Адже фактично в указі йдеться про вдосконалення власної інформаційної політики і розвінчання російських міфів про розіп'ятих хлопчиків. Втім, українці вже давно звикли, що Путін і його маріонетки маніпулюють історичними питаннями. Кремлівський диктатор використовує ледь не кожен публічний захід, щоб дорікнути Заходу та поставити під сумнів існування України. Яскравий приклад – слова Путіна на останній прес-конференції. Ось послухайте. В основі своей русские украинцы единый народ. И то, что сейчас происходит, это огромная трагедия, похожая на гражданскую войну между братьями. Причем здесь Украина-то?
никакого отношения не имеет вообще. Ни Крым, ни вообще все при Черном море. Одесса вообще русский город. Мы же знаем об этом. Все об этом хорошо знают. Нет, напридумали всякую чушь историческую. Фактично, Путін використовував цю маніпуляцію ще задовго до повномасштабного вторгнення, оскільки диктатор навчався у радянській школі, той пропагує соціалістичні тези щодо України. Адже будь-який історик підтвердить, що термін «братніх народів» був вигаданий саме в СРСР для посилення впливу Москви. Звідти і міфи Путіна про Україну вигадав Ленін. Адже визнавати факт існування держави УНР ще до зародження Радянського Союзу диктаторові невигідно. Друзі, як ви ставитесь до указу Зеленського? Чи допоможе він Україні перемогти ворога? Долучайтеся до обговорення у коментарях під випуском. На цьому у мене все. Дякую за увагу.